Доброго дня, шановні жителі Житомирщини. Сьогодні на майданчику офіційного медіа-центру Житомирської обласної військової адміністрації традиційно підбиваємо підсумки роботи за тиждень. Однією з найважливіших подій став третій міжнародний форум відновлення Житомирщини, який відбувся на початку тижня в Житомирі. Під час панельних дискусій обговорили з представниками українського уряду та Верховної Ради, нашими партнерами з Естонії, Португалії, Латвії, головами громад області, благодійниками та волонтерами багато важливих питань. Зокрема, стратегічну роль партнерів відновлення економіки, нові можливості для органів місцевого самоврядування та неурядових організацій у відновленні України. Під час форуму відбулося підписання меморандуму між містом Житомир та державною компанією Португалії про співпрацю з реконструкцією 25-го ліцею, який на початку повномасштабного вторгнення був знищений російською ракетою. Розширення співпраці з нашими міжнародними партнерами дуже важливо для області. Тим більше, що ми вже маємо гарні приклади та позитивний досвід такої співпраці. А саме новий дитячий садочок в Овручі із власним укриттям став фактично першим об'єктом в Україні, що був з нуля побудований за кошти міжнародних партнерів в рамках програми відновлення України, яка ініційована президентом Володимиром Зеленським. До речі, саме в понеділок на цьому тижні ми разом відкрили вже другу чергу цього садочку. Тим самим кількість діточок, які тепер зможуть там навчатися, збільшилась вдвічі. Разом з Європейським інвестиційним банком ми реалізовуємо таку важливу складову програму відновлення, як відбудова та модернізація закладів освіти та охорони здоров'я області. Це 12 проєктів загальною вартістю майже 300 мільйонів гривень. Дитячий фонд ООН, ЮНІСЕФ та німецький державний банк TFV в рамках меморандуму про співпрацю з обласною військовою адміністрацією впроваджує в 6 громадах області проекти, спрямовані на модернізацію систем водопостачання, покращення якості надання медичних та освітніх послуг, створення умов для розвитку нашої молоді. Наразі на це планується спрямувати 265 мільйонів гривень. Завдяки програмі розвитку ООН ми оновлюємо та доукомплектовуємо школи. Візитівкою програми відновлення може стати будівництво на місці 25-го ліцею в Житомирі спільно з нашими партнерами з Португалії сучасного наукового простору, який буде центром нової філософії навчальної системи сучасної України. В продовження співпраці з Естонією у вівторок обговорили подальші плани та подальшу співпрацю з відновлення нашої області. Зокрема, перелік проєктів, до реалізації яких також планує долучитись Естонія. Це відновлення пошкодженої внаслідок російських авіаударів Малинської дитячої школи мистецтв, будівництво багатоквартирного будинку для внутрішньопереміщених осіб та реконструкція ще 3 пошкоджених внаслідок російських обстрілів багатоповерхівок на Житомирщині. Крім того, після міжнародного форуму з відновлення Естонський центр міжнародного розвитку та співробітництва вирішив приєднатися до проєкту відбудови нашого 25-го ліцею в Житомирі разом з португальською стороною. Окремо хочу подякувати Естонії за те, що ви вирішили долучитися до ініціативи нашої першої леді Олени Зеленської, а саме будівництва житла для дитячих будинків сімейного типу, які переїхали з півдня та сходу нашої країни та вирішили залишитися на Житомирщині. Також на цьому тижні мали важливу зустріч з інвесторами, які попри війну продовжують вкладати кошти в розвиток нових бізнес-проєктів в області. Рік тому ми зустрічалися з представниками компанії «Марежани», і вони тільки презентували свої плани з вирощування та переробки конопель на території Хорошовської громади. Зараз же йдеться про створення індустріального парку та формування промислового кластеру в цій галузі. За рік фірма вже сплатила понад 1,6 мільйонів гривень податку до бюджету Хорошевської громади. Розробила проєктну документацію майбутнього підприємства та вже розпочала реконструкцію частини будівель. Про серйозність намірів інвесторів свідчить той факт, що вони вирішили збільшити обсяг інвестицій майже втричі – з 4 до 11 мільйонів доларів. Розвиток проєкту дозволить створити понад 100 робочих місць лише на першому етапі. Наразі підприємство активно займається підбором працівників та планує тісно співпрацювати з освітніми закладами Житомирщини. Зі свого боку, запевнив інвесторів в всебічній підтримці з боку обласної військової адміністрації. Адже нові інвестиційні проєкти в області, що реалізуються навіть під час війни, це важливий крок для розвитку громад та ще один крок до нашої перемоги та розбудови сучасної незалежної України. Нові напрямки співпраці обговорили з добрими друзями Житомирщини, волонтерами та благодійниками з фонду «Карітас». Вони стали одним із учасників відновлення житла жителів області, яке постраждало від ракетно-бомбових ударів росіян. Загалом на Житомирщині відновлено вже понад 3 тисячі об'єктів, понад 400 з них завдяки «Карітасу».
Це будинки жителів Овруцької, Малинської, Народицької, Коростенської, Житомирської, Станишівської та Ушомирської громад, на відновлення яких організація виділила понад 40 мільйонів гривень. Цей тиждень також запам'ятається стартом другого етапу нового наймасштабнішого шкільного спортивного руху України «Пліч-опліч» Всеукраїнській шкільній лігі. Протягом лютого-березня команди зі шкіл з усієї області, а це майже 32 тисячі учнів, будуть боротися за звання кращих та право виступати на районному та обласному рівні. Дякую всім, хто допомагає у підготовці до цих змагань – вчителям, тренерам, батькам та всім учасникам, а також амбасадорам шкільних ліг, відомим спортсменам Житомирщини. Їх приклад є величезним стимулом для кожного юного спортсмена для досягнення вершин. Безумовно, однією з важливих подій цього тижня стало рішення президента України Володимира Зеленського про зміни у вищому військовому керівництві Збройних сил України. Дякуємо нашому земляку, герою України, генералу Валерію Залужному за все, що йому вдалося зробити для захисту України протягом цих 2 років. Та бажаємо генерал-полковнику Олександру Сирському і новій команді мудрості, майстерності, непередбачуваності та доброї вдачі задля нашої перемоги. Слава Україні!